ця унікальна, там, скажімо так, комбінація цих механізмів із можливостями якраз нових технологій, де Україна теж є якби драйвером в топі, да, тобто все, що IT, хай-тек, фінтек, там і криптовалюти, і там різні розробки, де-факто, і блокчейн-розробники. От у нас була зустріч 2 тижні тому, вони вже так загорілися, вже очі. І я перша була така щаслива, що я зустріла ту команду людей, які розуміли, що я їм казала, коли я їм сказала, що нам потрібна версія 2.0, експортно-інвестиційна платформа, блокчейн-платформа з смарт-контрактами для того, щоб просувати експорт українських компаній саме через допомогою цих бізнес-хабів, бізнес-клубів. Тобто люди, які можуть де-факто бути створювати ліди, бути лід-генераторами, лід-дженерейшн, ми говоримо англійською мовою, але простими словами, які конвертують свої контакти в ваші контракти. Тобто це один з наших слоганів. Контакти в контракти. Трансформуємо контакти в контракти і просуваємо українські бренди в глобальні тренди. Відповідно, кажу, у нас версія 2.0 буде ще цікавішою, бо вже почалася розробка технічного завдання і вже оцінка, скільки там інвестицій треба знайти, і є вже потенційні навіть інвестори, які вже зацікавилися, я думаю, після форуму вони вже готові будуть до співпраці.